посівна у розпалі. Фермерські господарства Рівненщини використовують на ділі техніку та обладнання, які придбали у вітчизняних виробників. У своєму виробництві ми використовуємо обладнання, яке належить нам на праві власності, тобто своє власне. І, зокрема, закупляли в минулому році обладнання вітчизняного виробника. Це були столи ріпакові, жатки і зерномитачі. Саме що здивувало, що працює дійсно державна програма по відшкодуванню 25% їхньої вартості. Для цього необхідно зібрати мінімальний пакет документів. Від 25 до 40% саме таке відшкодування може отримати фермер за купівлю вітчизняного обладнання. Варто додати, що до переліку виробників техніки, вартість якої частково компенсується, увійшли два підприємства Рівненщини. Ми вже працюємо з державою по програмі державної компенсації. Дуже плідно, дуже успішно, постійно розширюємо лінійку своєї продукції, так як в нас є власне конструкторське бюро, яке розробляє всі види продукції. Кожен рік ця продукція розширюється, лінійка продукції нашої розширюється і вноситься в перелік державної компенсації. Багато фермерів не лише з Рівненської області, а взагалі в Україні в цілому купували нашу техніку, оформляли всі необхідні документи і отримували цю державну компенсацію. Загалом минулоріч близько 100 сільськогосподарських підприємств в області придбали за програмою часткової компенсації 256 одиниць техніки, кажуть аграрії. Дана сума, яку отримали підприємства області, це близько 18 мільйонів, це дало можливість придбати більше 100 одиниць техніки. На цей рік даний вид державної підтримки збережено, і збережено в тому самому розмірі, тобто 25% і 15% додатково для фермерських господарств. Для фермерських господарств трошки є преференції, тому що вони можуть по одній програмі скористатися і по іншій програмі також. Щоправда, за словами аграріїв, цей вид державної підтримки націлений на дрібного та середнього товаровиробника, адже великі холдинги переважно використовують техніку іноземного виробництва. Анна Хіночик, Анастасія Кучеренко, Володимир Захаров. Новини Рівного.